Життя ще одного криворіжця забрала вода. Зимова риболовля обернулась трагедією для чоловіка похилого віку. Рибалка вийшов на лід Карачунівського водосховища недільного ранку. О півдні крига не витримала, і чоловік провалився під лід. На місце прибули пожежні, їм вдалося дістати постраждалого з крижаної води, але стан його був украй важким. Спроби реанімувати чоловіка не дали результату. Натомість допомога знадобилася вже самим рятувальникам на відстані близько 350 метрів від берега. До справи долучилися співробітники служби порятунку на воді. Пришлось практически ломать лед руками на расстоянии 100 метров от берега. Наши спасатели тоже начали проваливаться, но то, что мы имеем для этих целей спасательные костюмы, дало возможность подобраться вплотную к ребятам, которые оказались на месте происшествия. И с помощью веревки и людей, которые уже были на берегу, мы вытащили как пострадавшего, к сожалению, погибшего мужчину, так и двух спасателей, которые, в общем-то, были в окружении льдов и не могли выбраться самостоятельно. Рятувальники вкотре попереджають, сезон зимової риболовлі минув. При плюсовій температурі лід втрачає свою міцність, стає крихким, і це може в будь-який момент зіграти з людиною злий жарт. Ми предупреждаємо любителей зимней рыбалки. Предлагаем вам закончить эксперименты над своей жизнью. Никакая рыба не стоит человеческой жизни. Состояние льда на водоемах сейчас критическое. Его толщина еще достигает 10-12 сантиметров, но структура такова, что малейшая грузовая нагрузка производит тому, что человек проваливается. Зимовий сезон 2018-19 має невтішну статистику. За інформацією рятувальників, на льоду загинули троє рибалок. Торік трапився один такий випадок. Денис Пляц, Олег Каплій. Цей день.